Канони, так, і розуміння якихось постулатів, продовжуючи нашу розмову про церкву в сучасному світі і про ставлення людини сучасної до церкви і про зміни, які відбуваються в нашому суспільстві, як церква, все ж таки ну, те чи інше трактує, говорячи про те, як сучасна людина розуміє оці якісь канони постулати, якісь біблейські сюжети, наскільки правильно ми їх трактуємо. От, наприклад, колись ми з вами говорили поза ефіром: якщо тебе вдарять по лівій щоці, підставляй право. Люди, з якими там я спілкуюся, я й сама раніше в це вірила, що це така покора, то що я що тебе б'ють, то ти маєш винести це до останнього. Нехай луплять тебе і по правій, і по лівій. Є велика кількість людей, які цікавляться, і які розуміють ці речі. А звичайно, що є ще більша кількість людей, відсоток людей, які для яких церква як ну, таке місце, де виконуються певні обряди. І е, вони до тих обрядів долучаються і, відповідно, виходять і далі собі живуть так, як жили. Тобто, глибоко е, якось глибше не занурюються в ці питання. І почули, і почули, і пішли, і, і все рівно так не роблять, як, ага. як як написано. Але вони ж десь прочитали, але що що вдарять поліві, але, то підставляють Так, Перед тим е, як ось. Певні речі трактувати ми все ж таки мали б знати історію, історію і народу, так, звідки ми взяли Біблію священне писання. Бо багато речей, багато речей є ну, написані, знаєте, як військовий устав, статут. Я кажу, він написаний кров'ю. Тому багато речей також написані кров'ю, і через ті речі люди пройшли. І щоб знову не спотикатися об той самий камінь його потрібно прибрати з дороги. Тому і написано багато речей, щоб не спотикатись. Тому і є закон, щоб людина знала, як можна е, прожити, не порушуючи певних речей, і не відповідати за те, що людина навіть не знаючи порушила. Тому, тому є і закон. Коли ми говоримо про щоку і про те, що вдарив хтось щоку, то потрібно також розуміти цю традицію, хто підставляв щоку під удар. Це було покарання. Це було покарання за вчинений злочин. Якщо людина не вчиняла злочину, вона мала право не підставляти щуку. тобто боротись, доказувати свою невинність і не підставляти щуку. Тільки та людина, яка визнавала себе винною, підставляла під удар щоку а можливо, навіть і дві. Тому е, тут говориться про покарання. Це Скоріше, не про те, що про... б'ють терпи, не ти про маєш те, що терпіти все терпити. життя. Так. Якщо тебе гноблять, ти маєш терпіти все життя, бо це ну, так сталося, і ти маєш це винести, це, це покарання. Це зовсім не про те, тому що людина створена свобідною. Людину мене, вас і всіх інших людей із Богом рівняє, поєднює одна річ. Свобідна воля. Вона є в Бозі, і вона є в людині. Ми маємо свобідну волю таку ж саму, яку має і Бог. Ми маємо право вибору. І можна терпіти, ну можна ж терпіти, а можна щось змінити в своєму житті. І от від чого змінюється доля наша? Якщо ми, ми ж виростаємо, ми стаємо мудрими, ми спотикалися об камінь, ми падали, можливо, не раз. І, і від того, що ми впали, це не покарання. Це досвід. Ми тоді знаємо, що чи як їде водій і знає дорогу. І він знає, що там на дорозі яма. І навіть вночі, без місяця, без ліхтаря, він знає, що в цьому місці десь має бути яма. І він же так їде, щоб не потрапити в неї. Ось так і ми отримуємо з певними речами досвід. Ми стаємо мудрими, ми стаємо розумними. Ми стаємо тими, хто може пізніше сказати своїм дітям, внукам, навчити, чи тим людям, хто буде питати нашої поради, як не оступитися. Як не впасти саме це, про що пишеться, є е, з однієї сторони: це історія, це історія народу, це е, певні правила і закони, які виникли через певні обставини, і відповідно це не означає, що навіть в сьогоднішній ситуації, коли у нас війна, це не означає стати перед ворогом і віддати йому нашу землю і підставити свої плечі під удари. Ні, це був би гріх великий, якщо б ми не обороняли те, що нам дав Господь. Так, також і за мову, я вже ось, було свято Троїці. І е, якщо Вавилонська вежа, читаємо священне писання, змішання мов, це було покарання для людей, щоб не була не довершена держава. ця вежа. Але в день зішестя Святого Духа. Люди, апостоли, отримали дар мов. Вони пішли проповідувати кожному народу на його мові. Це вже дар. Тому й українська мова це дар, дарунок. Це не прокляття, це дарунок. І е, апостол Андрій Первозваний проповідував тут. Звичайно, що не на арамейській мові і на, не на івриті, а на українській мові. Бо фактично українська мова мало змінилася з тих часів. Звичайно, що все змінюється так, і певні речі змінюються, але мова мало змінилась, вона залишилася фактично такою, якою, якою і була. І апостол Андрій Первозваний на ній також тут проповідував. Коли знову ж таки говоримо про щоку, то ми повинні це розуміти. Якщо винні, прийми покарання. Будь mm -hmm. чесним перед собою, будь чесним перед людьми. Вмій бути героєм навіть такій ситуації. Да, отримай покарання за скоєне злочин. Якщо ж ти не винен, не підставляй. Ти маєш волю боротися. Щуку під долоню ворожу. Отже, тут йдеться про те, що все ж таки людина має не просто десь нахапатися з інтернету, або почувши від когось старшого все життя нести оцей вислів, підставлять, вдарять по ліві, підстав право або навпаки. Треба читати, треба дізнаватися, а чи так воно? Треба говорити з людьми, які можуть розтлумачити це писання. Тобто, тут мова про просвітництво, про тут, власну. Тут мова посвітку. про, про нашу, наше життя і про нашу долю, і про наше майбутнє. Бо все в наших руках. І змінити цю долю, яка, яка є, та ну, не можна вічно тягнути плуг, бути битим. Так і так і померти. Це неправильно, бо де тоді воля людська. А коли ми втрачаємо цю волю, тоді так, тоді ми вже раби, раби чогось, раби на гайки. Раби того, хто хоче нами керувати. Ні, людина повинна бути вільною. Людина повинна бути такою, яка аналізує, яка думає, яка змінює, і щоб зрозуміти, і... яка шукає інформацію, щоб справді пояснити собі, що це означає, так, і чому це так, так написано, так. що це не терпіти, а це за покарання. Так, бо коли говоримо про певні закони і правила, то е е е ніде не написано зав'язувати шнурівки на взуті. Ну, ми їх зав'язуємо, якщо вони є, але ж не написано такого, але ж ми це робимо.